Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Я на канікулах їздив з батьками у Карпати і залицявся там до однієї юної красуні. Пам'ятаю ті прикрі дні, коли я вкрився пилюкою. Сказала ця красуня, що полюбить мене, коли принесу їй квітку Едельвейс. А ще сказала, що ти замалий для неї. Міг би й цього не згадувати. О, а в цьому палаці живе ще одна красуня – принцеса. А що то за черга? Білети на Євро 2012 продають? Ні, ми потрапили у сиву давнину. Тут футболу ще не було. А це черга до принцеси. Зрозуміло, це все її женихи. Моє серце любов'ю палає, а руки прагнуть охопити щастя. Руки тримай при собі, наступний. Хотів тобі я про кохання розказати. Кохання? Та ти зараз розсиплешся. Заявляю усім, вийду заміж лише за того, хто принесе мені диву квітку з найвищих скель. Її зовуть білоткою, шовковою косицею або едельвейсом. Усе, всі вільні. Ніку, от ти мені скажи, тільки чесно, чого ми прямо вгору? Маю надію, не за диво квіткою. Ні, йдемо за легендою, а он женихи стоять. Я не полізу, в мене задишка. Я не полізу, в мене артрит. Я не полізу більше, у мене в королівстві також є красиві дівчата. Ніхто з женихів не міг дістатися до квітки. І одружувались вони з іншими, не такими примхливими дівчатами. Та пройшли роки, і з'явився ще один красень, мужній і сміливий. І трохи альпініст. Зірвав цей красень диво квітку і приніс її до принцеси. Ось твоя білотка альпійська. Нарешті знайшовся сміливий кавалер. Поцілуй мене, коханий. Я просто так квітку приніс. Що мені, шкода? Бувай. Мене чекають нові пригоди. Молодші дівчата. Поки принцеса чекала достойного жениха, проминуло дуже багато років. Принцесо, я приніс тобі білотку. Забери цю легенду, я на старій не одружусь. Ну що, будеш лізти за шовковою косицею? Передумав. Я ще дійсно замалий. А всім закоханим хочу нагадати, що тепер ця квітка надзвичайно рідкісна. Якщо зірвете, вас знайдуть природоохоронці і зроблять вам грінпіс. Бувайте!